Про те, скільки обстрілів зараз на території Запорізької області, яка ситуація там і після цієї трагедії, яка сколихнула нас всіх, про яку стало відомо після того, як росіяни 3 числа поцілили іскандерами по нашій 128-й бригаді військових. Будемо говорити просто зараз. Я Ліса Сисоєва долучається до нашого ефіру, журналістка та депутатка Запорізької районної ради. Пані Алісо, щиро вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, пані Ірино, вітаю я вас. Загибель військових 128-ї бригади на Запоріжжі, на превеликий жаль, підтверджують і в страткомі ЗСУ, підтверджує міністр оборони України Рустем Умєров, обіцяє чесні відповіді. Без якихось пафосних питань чи моралізаторства, пані Лісо, що відбулося, що вам відомо за інформацію, яку можна, звісно, озвучувати, і які мають бути, на ваш погляд, все-таки чесні відповіді? Пані Ірино, така дуже важка ситуація. Я думаю, що треба все ж таки дочекатись офіційних коментарів, бо, ви знаєте, про цю трагедію, звісно, стало відомо, в принципі, тоді, коли вона сталася, але, звичайно, всі журналісти в Запоріжжі області намагаються дотримуватись і інформаційної гігієни, якоїсь моральної сторони. Тому, звичайно, я вважаю, що це мають коментувати виключно фахівці. Звичайно, була така хвиля, бачили і в Фейсбуці, там перші дописи. Ну, я не знаю, як до цього треба ставитись. Я вважаю, що це, звичайно, не привід для таких неформальних обговорювань, зборів лайків, тому, звичайно, чекаємо тільки офіційну інформацію. Але це величезна трагедія. Досі всі не можемо оговтатись, звичайно, хочеться висловити співчуття близьким. Це трагедія для всього українського народу, і навіть про це важко говорити. Я не уявляю, що зараз відчувають близькі та рідні цих загиблих героїв. От дійсно, пані Алісо, ці там пишуть, мало чи не 14 мільйонів, обговорюють в Фейсбуці, але ми з вами бачимо щодня, як обстрілюють росіяни, ви тим паче, ми то говоримо і бачимо по звітах, а мешканці Запорізької області це щодня відчувають, вже 620-й день. От 116 ударів по 19 містах і селах Запорізької області наніс ворог, Юрій Малашко, очільник Запорізької обласної військової адміністрації, про це звітує, і я казала ще минулої години, що якби Росія терористичними своїми постійними атаками не обстрілювала прифронтові міста Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей, то не було би і ось таких трагічних катастроф, про які ми сьогодні говоримо. Якби Росія не розпочала проти нас повномасштабну війну, то і таких би звітів не було. Ось там ворог насамперед сидить і відповідальний він. Дійсно так, це постійні обстріли від російських терористів, вони просто не припиняються. Ви знаєте, іноді питають, як там у вас в Запоріжжі, більше чи менше стало обстрілів, але ну вони постійно, це більше сотні зараз останніми днями, до 200 доходить за добу. І це, ви знаєте, справжнє диво, коли ми читаємо цю вранішню сводку, ми розуміємо, що обов'язково будуть десятки обстрілів. І, звичайно, ми тільки сподіваємося, щоб тільки не було загиблих людей. А ми живемо за 40 кілометрів від лінії фронту. Ми всі це маємо розуміти, і, звичайно, зараз від російських терористів ніхто не застрахований, враховуючи тільки те, що Запоріжжя постійно обстрілюють ЗС-300, і ви знаєте, коли ось нам повідомляють, що виїхали установки, потім з'являється інформація, що пуск проходить менше хвилини, приблизно 40 секунд до того, як відчувається звук вибуху. Тому всі ми живемо на лінії фронту, ми розуміємо, що смертельна небезпека виходить від російських терористів, і кожен з нас може опинитись під цим вогнем. І, звісно, ми також розуміємо, що це зовсім скоро не закінчиться. Зараз дуже всі люблять казати, що вони втомились від війни, що повільно йде контрнаступ, але ми всі розуміємо, що наступають холоди, і що боротьба за кожен клаптик української землі, вона стає ще важкіше. І щоб подивитися, що відбувається на Запорізькому фронті, то ми бачимо, що наші збройні сили, вони не віддають жоден клаптик української землі, враховуючи те, що ми воюємо, ну це дійсно потужні збройні сили Російської Федерації, і це вже дуже-дуже велике наше досягнення про те, що вони не просуваються далі. Тому, звичайно, спостерігаємо і як можна підтримуємо наші збройні сили.
Пані Лісто, а як там окупанти, терористи і геноцидники себе почувають? Тому що бачили упродовж цього тижня неодноразово, зокрема, повідомлення у Івана Федора, міського голови Мелітополя, про те, що неспокійно росіянам в Токмаку, неспокійно у Бердянську. Наскільки цей рівень неспокою підсилюється? Ну, саме так, це, певно, єдині хороші новини з окупованих територій, коли там щось прилітає від наших збройних сил. Звичайно, російські терористи дуже не люблять про це розповідати в своїх телеграм-каналах, і коли ми нам звітують і військові, і ми бачимо від Генерального штабу, що у них є серйозні втрати, у них, як завжди, це хлопок задимлення спрацювала ППО. Ну, вони всіляко намагаються приховати від місцевого населення, від своїх російських пропагандистів те, що дійсно по них прилітає, що всі вони знаходяться під прицілом наших збройних сил. А про це можна тільки побачити, як поживають там гауляйтери. Там той же ж самий Балицький, це вже загальновідомий факт, що в самому Мелітополі він постійно не проживає, він туди з'являється тільки, якщо потрібно записати якісь чергове відео. Але, на жаль, разом з тим вже другий рік продовжується терор місцевих мешканців. І ви знаєте, вони вигадують все нові способи, як щось вкрасти, як віджати майно, як заселитись в чужу квартиру. Ось тепер наступають холоди, в них є нова така причина, щоб це зробити, це опалювальний сезон. Ось тепер вони проводять чергову перереєстрацію населення, що людина має заповнювати там якісь документи про те, що почати опалювальний сезон. І вони тепер бачать знову такі оновлені дані, хто поїхав, чиї квартири пусті, чиє майно можна вкотре розграбувати. Це загарбники, вори та вбивці. Вони ці квартири, які вони віджимають, використовують для розселення і завезених окупантів, і окупаційних військ, армійців, правильно? Саме так, причому нам повідомляють, що іноді навіть наявність господарів в цих оселях їх зовсім не бентежить. Ну, вони використовують і для розселення своїх військ, і також вони ж поназавезли там дуже багато саме російського населення, там вчителів, лікарів, бо наші люди, в принципі, вони і виїжджали, і багато хто не хотів сколаборувати. До того ж, їм потрібна була картинка для їхнього російського телебачення, показати російських якихось людей під видом місцевих мешканців, які розповідали, як сильно вони чекали на росіян і на своїх освободітелів. Тому цим людям вони також видають квартири місцевих населень. А враховуючи те, ми знаємо, як люди живуть в Росії, ви уявляєте, що з якогось російського захолустя живе там людина, бачить своє село не асфальтоване, ні газу, ні води немає, туалет на вулиці. І тут їм кажуть, ось розподілення, можеш поїхати в Мелітополь або в Бердянськ. Чудові українські міста, гарна інфраструктура була, звичайно, до того, як туди прийшли рашисти, неподалік море. Та, ну, для них це щасливий лотерейний білет. Тому, звичайно, з цих російських захолустя люди їдуть і працюють на окупантів, і відбувається таке переселення російського народу на наші території. Але за цей щасливий квиток вони заплатять велику нещасливу для себе ціну, рано чи пізно, обов'язково, і думаю, що зовсім скоро. Я тут розповідала про хвилі їхнього маразматичного патріотизму, який крокує періодично там під час певних дат територію Росії і тимчасово окупованими нею територіями. Кажуть, ворог День єдності вчора народів святкував і на тимчасово окупованих територіях, правда, трохи не вийшло, бо вулиці були порожні і площі теж. Про це звітує Центр національного супротиву. Кажуть, що державне свято росіян святкувалося за типовим принципом. Коли є масовка, які дають трикольорову ганчірку, годинку вона постоїть там за 100 рублів і розійшлася. Чи багато було таких масовок? І чого ж ніхто не радий оцій єдності народній російській? Що ж так? Знаєте, пані Ірино, ну 100 рублів, коли заплатять, це вже добре, бо зазвичай просто можуть зігнати, є ж людей там виховують так, що є бюджетники, сказано, треба вийти, всі виходять. І не питають, чи подобається це свято чи ні, а враховуючи те, що обов'язково супровід таких свят – це озброєння автоматника. Якщо подивитись, як там відбуваються всі святкування, обов'язково там буде десь стояти озброєння автоматники. Ну тому, як то скажуть, якщо треба там показати весілля для картинки, ну люди певно покажуть. Але, звичайно, ситуація така, що якщо там примусово не зганяють, люди намагаються зайвий раз не виходити з дому та не брати участь у таких
діях, тому що взагалі невідомо, що може статися, коли ти вийдеш з дому. Бо нам розповідали, що такі випадки вони не припиняються, коли там ти не так подивився на російського солдату, вимагають показати документи, чи є то і російський паспорт, чи то український. Якщо російського паспорту немає, можна опинитись на підвалі. Можуть попросити телефон, попросити в лапках, звичайно. Відкрита українська вкладка або там якісь фотографії, які не подобаються також. Тому там люди живуть в страху і, звичайно, що ніякої єдності немає. Хіба що можуть святкувати ті там якісь чувашці, які приїхали зі своїх захолустя. А для людей, які там проживають, там постійний терор. Пані Аліс, у них все під дулами автоматів відбуваються і свята, і електоральні процедури, які вони чомусь називають то референдумами, то виборами, але нічого спільного, це, звісно, з демократичним волевиявленням немає від слова зовсім. І от вже готуються вони до цього типу електорального процесу виборів Путіна, які в них там заплановані. Він щось, правда, мовчить, то мав уже тут днями оголошувати напередодні на цій позорній виставці «Росія поїхали» в Москві на ВДНХ, але поки мовчить щось. Мабуть, я думаю, що люди там чи не люди на Росії будуть більш раді, поки очікуватимуть на його заяву про те, що він балотується, але на тимчасово окупованих територіях вже процес пішов. Кажуть, завезли партію митців з Російської Федерації, які будуть створювати серію муралів, які возвеличують загарбницьку політику Путіна. Боюсь уявити, що ж вони намалюють. Як ви думаєте, чи багато буде ось такого ось цього крінжатіни цієї, яку будуть завозити, аби вони агітували в різних форматах мистецьких за російського диктатора? Обов'язково, пані Ірино, я думаю, що нам буде багато чого обговорити, бо навіть до цих виборів Путіна, якщо подивитися, як вони споплюжили вулиці наших міст, ось, наприклад, в тому ж Мелітополі, вони намалювали величезний мурал пропагандистський Дугіній. Також там з'явились портрети російських царів в Мелітополі. Тому, наскільки в них вистачить фантазії, я думаю, що варто очікувати цього захаращення наших міст. Щодо того, хто туди приїжджають, якщо подивитись на цих так званих зірок, ну це типові російські невдахи, які не отримали слави або про яких всі забули, потім вони відновлюють свої гастрольні тури. Ви пам'ятаєте ці кадри, коли ця співачка Ротом Чечеріна, я не пам'ятаю навіть, які вона пісні співала, коли вона зривала український прапор в Енергодарі, це все знімали, подавали про те, що там якась зірка приїхала. Хто вона така? Ну, я думаю, що ніхто її не знає. Ну, це показує взагалі, хто хоче співпрацювати з цими колаборантами. Тому очікувати, що там буде якийсь демократичний процес. А що стосується самої процедури голосування, то ви також пам'ятаєте ці мобільні виборчі пункти, як вони називають, коли їде газель і людина поряд сидить автоматник з гучномовцем під'їжджає до будинку. Це ось були такі навіть відео, люди знімали з вікон власних будинків, у них є список, хто там проживає, і з гучномовцем там кажуть, там Петров, виходьте, голосуйте. Ну, це суцільний примус. Тому дивитись на це можна тільки, як знаєте, чергове якесь російське невдале кіно, як їхню пропаганду, щоб подивитись і показати, що робиться за межами цивілізованого світу. Ще так Путіну, пані Алісо, треба ця легітимізація своєї персони, але якась вона зовсім не легітимна. Та й пар'є вже сказала, диктаторський режим у Путіна в Росії, результати виборів визнавати і його легітимним не будемо. Ну, отак, це все аргументація на такі рішення цивілізованого світу. Дякую вам дуже, ми обов'язково будемо це теж обговорювати, щоб раптом в когось сумнівів не виникало, що Путін давно вже не легітимний, що він диктатор, і щоб весь світ цивілізований це бачив і знав. Дякую вам, пані Алісо, до наступних зустрічей тут. Дякую дуже, пані Ірино. До побачення. До побачення. Бережіть себе. Аліса Сисоєва, журналістка та депутатка Запорізької районної ради, була з нами на зв'язку.